кидаю. Шип завжди вверх. Ну і все приварюємо до ланцюгів. Двір майстерні Мукачівського виробника кованих ножів за ці дні перетворився на мурашник. Тут у дві зміни працюють сусіди, чоловіки та небайдужі містяни, які долучились до виготовлення протипіхотних їжаків. По максимуму всі зусилля кинули, думали, як зупинити техніку ворога. Ну і виникла така ідея робити їжі проти легкої техніки ворога. Ну і потім наращуємо сили і думаємо, що гусенична техніка теж буде зупинятись на ура. Вже десь около кілометра вже зробили і роздали. Перевести виробництво на військові райки було нескладно. За лічені години ініціативу підтримали, почали приходити помічники привозити метал. За основу взяли шипи проти браконьєрів. Це використовували наші лісники, щоб зупиняти браконьєрів, які крадуть ліс. Тобто вони розкидувалися лісниками по лісу, тобто урали, бобики, і це все, ну, воно стає на ура. Тобто це вже провірені йожики, які реально працюють. Робота знайдеться кожному, навіть хлопчики носять арматуру. Чоловіки ріжуть, гнуть та зварюють метал. Своїм інструментом, чим можемо, тим допомагаємо. Ходимо, люди привозять багато допомоги, матеріальних ресурсів, свій час виділяють. Люди згуртовуються до спротиву. Ми також вирішили внести свій вклад і допомогти, чим можемо, людям, фронту, батьківщині. Загострені шипи зварюють з ланцюгами. А щоб свіжий метал не блистів та не привертав уваги, обробляють кислотою. Це блискуче і новеньке. Де немає кислоти, запускаються процес ерозії, знімається защитне покриття з ланцюга, і через пару хвилин воно буде повністю ржаве і зливатись з місцевістю. У майстерні очікують на збільшення потужностей. Виготовлятимуть незабаром і їжаки проти гусеничного транспорту. Креслення вже вивчають. Кожен повинен зараз допомагати Україну, хто чи вміє, хто як може. Якщо ми всі разом будемо згуртовані, ми переможемо.